зі шрамами на серці, але не зломлені. В Кропивницькому презентували фотовиставку про мам, які втратили своїх синів на війні. До експозиції увійшли 12 портретів матерів з різних регіонів України. Для фотосесії жінок увібрали в дизайнерський національний одяг. Такий спосіб автори виставки вирішили підтримати матерів, які пережили сімейну трагедію. Розумієте, для нього Україна – це щось святе. У спогадах пані Вікторії син назавжди буде патріотом. Боронити Україну Олександр Яремчук заприсягся їй ще юнаком, розповідає жінка. Коли закінчив університет, підписав контракт з 3-м полком спецпризначення. З парубка вийшов умілий снайпер, навіть за кілометр від мішені точно влучав у ціль. У квітні 2014-го, коли агресор вдерся на Донбас, поїхав на фронт. На День Незалежності загін сина забирав поранених побратимів із Савур-Могили. Дорогою потрапили в засідку бойовиків. Після того бою сина так і не знайшли. Живий він чи ні, ніхто не знає. Найбільше бракує сина поряд. Підтримка. Знаєте, коли дитина для тебе є твоїм сенсом життя. Це твоє найдорожче, і для кожної нормальної мами дитина – це саме найуязвіме, що може бути. І дитина трапляється біда, і ти не знаєш, в яку сторону повертатися, куди бігти. Це дуже складно. Коли надійшла звістка, що син безвісти зник, жінка не спала ночами. Картинки страшних здогадок гризли зсередини. Через сильний стрес розвинулася депресія. Жінка стала байдужою до всього. Лиш фотопроект став для неї розрадою. Я погодилася, тому що наші діти забуті на війні. Просто забуті на війні. І я маю надію, що таким чином ми зможемо достукатися до наших чиновників, що наші діти, да, вони зникли на війні, але їх треба шукати. Можливо, з кимось трапилася біда. Але ще впевнена, що частина хлопців живі і чекають, що їх все-таки визволять. Наталія Дубчак, ініціаторка фотовиставки, теж втратила сина на війні. Тож про біль, який відчувають матері, знає не з чуток. Стверджує, фотосесія в національному вбранні стала для жінок дієвою арт-терапією та повернула їм відчуття жіночності. Мамі, особливо ті, яка втратила єдину дитину на війні, їм дуже важко знаходити далі сенс життя. Але завдяки от макіяжу, який нам дівчата-волонтерки робили, завдяки дизайнерському одягу, головним уборам, вони повністю помінялися. І вони на себе подивилися зовсім з іншої сторони. Вони побачили, які вони є насправді зсередини. Виставку вперше презентували в травні 2019 року. Відтоді вона мандрує Україною. Побувала вже більш ніж у 10 містах. І щоразу викликає бурхливі емоції у глядачів. Перше враження – мені хочеться плакати. А потім я вже бачу красу цих жінок, їхню силу цих мам, і хочеться ними надихатися. У Кропивницькому світлини матерів експонуватимуть протягом місяця, далі виставка вирушить до Вінниці. Також у планах авторки презентувати її за кордоном. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».